Повернаєш кінець губи, просто перестанеш знищувати українські сили, і кожна українська родина буде впевнена, що її дім або квартиру не розіб'є та чи інша ракета, не розіб'є далекобійна артилерія. Пані прем'єр-міністр Джорджа Мелоні, хочу подякувати також за ваш візит. І це дуже важливий сигнал, який дійсно, і це сприймає позитивно суспільство. Знає, що ви не по якимось там чуткам, а ви реально все бачите своїми очима. Я за це ringraziare questa nazione di quello che sta facendo per tutti noi. Grazie, arrivederci.